Наші дороги – це випробовування на міцність, як водія та його нервів, так залізного коня, яким він керує. Про стан окремих доріг Хустського району кажуть більше самі водії. Дуже ужасні, що можу сказати. Тут видно, тут нічого говорити. Будемо давати державі, щоб ремонтувала, або будемо щось рішати. Липецька поля на дорогі взагалі не робили. Ну, плановий ремонт, я маю в виду. Здесь то же самое. Копашнево направление Хустец тоже ремонта планового не делалось. Ну, радует только Ишавский район, селище Долге, то есть до перевала Довжанского, там сделали дорогу. Так, зустрічаючи перепони на автошляху, водії його і долають. Перед тим запасаються терпінням, бо інакше ніяк. Перевізники ж звинувачують місцеву владу у її бездіяльності. На їх думку, саме вона повинна забезпечити ремонт дорожнього покриття. Поганий стан доріг. Керівників нема в селі. От, стоїть там, а роботи ніякої нема. Тут ці радою так і мають бути ями. Хоча б щось зробили. Прямо перед Кошелівською сільрадою яма на ямі. Однак дорога і за Кошелево залом районного значення, і ремонтувати її мають далеко не за кошти громади села. Кошелівська дорога, вона складається із дороги комунального значення і районного значення. Складалася до 1 січня 2018 року. Тепер від 1 січня 2018 року всі дороги, які стосувалися районної дороги, перейшли в обласну держадміністрацію. Що хочу сказати стосовно доріг? Стосовно доріг, ті, що не ремонтувалися більше 20 років, це дороги районного значення. Вони, маршрут йде і за Липча, і Кошельово-Залом. За останні два десятки років, якщо тут і вівся дорожній ремонт, то тільки ямковий, переважно частковий. Минулого року йшла мова про ремонт Кошелівського шляху, але досі він лишається вкритий ямами. Тож місцеві і почали протестувати. Сільські жителі, в частності перевізник, фактично більше було перевізників, вони вимагали ремонт доріг, щоб зробити хоча б такі участки дуже, дуже занедбані, які дійсно там не можна вже перейти ніяким транспортом. Я думаю, що не тільки Кошелево, кожне село Хустського району має можливість вийти на такий мирний протест і вимагати, щоб дороги саме у напрямку того села, з якого приходять люди, щоб були покращені. Нещодавно ці протести і відбулися, однак на дворі зима і все поки без змін. У 2017 році на дороги Хустського району з обласного бюджету виділялося біля 2 мільйонів гривень. І основним елементом це було то донесено, що ці кошти поступили і за ці кошти були проведені ремонтні роботи. Насправді не так, тому що Хустський район не керує тими коштами ні районна адміністрація, ні районна рада, які доводяться до представництва будівельних організацій на рівні області. Нема коштів, нема ремонту, пояснив голова ради. Адже гроші на дорожній ремонт саме цього шляху були тільки на папері. Кошти не поступили, тому і ніяких видів ремонтних робіт не проводилося. Але коли торкалося питання, що Кошелівська сільська рада повинна прийняти участь у виготовленні проєктно-кошторисної документації безпосередньо і двох доріг, які були закладені і проходять через Кошелево, Кошелівська сільська рада і депутати Кошелівської сільської ради тоді чомусь відмовилися давати ті 25 тисяч гривень у загальний фонд для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Виходить замкнуте коло, однак вихід є. Звернутися до керівництва області з проханням включити їх до переліку доріг, які цьогоріч першочергово ремонтуватимуться капітально.